У першій особистій гонці цього сезону минулорічний переможець загального заліку Йоханнес Бьо фінішував у 3 секундах від золота, ставши другим. «Битва розпочалась», – сказав норвежець, який в своєму 12-му сезоні планує побити рекорд Оле Айнера Бьорндалена з кількістю перемог. Нагадаю, що наразі Йоханнес Бьо має 85 особистих перемог, ураховуючи Кубок світу, Чемпіонат світу та Олімпійські ігри. В той час, як рекорд Бьорндалена складає 95 золотих нагород. Попереду нас чекає ще 24 особисті гонки, тож велика ймовірність, що саме в цьому сезоні 31-річний норвежець зможе здобути 11 золотих медалей, щоб стати абсолютним рекордсменом. До того ж, серед планів Бьо – здобути свій 6-й великий кришталевий глобус, а саме стільки їх має король біатлону Оле Айнер Бьорндален. На питання, хто буде його головними суперниками в поточному сезоні, норвежець відповів: «Це хлопці з нашої команди. Шведи безумовно сильні, французи повертаються в боротьбу, але, як показав минулий сезон, саме норвежці будуть гнати мене вперед». Прокоментував Йоханнес і потрапляння в квіти 20-річного Віталія Манзена. «Я дуже вражений. Рівень гонки був високим. Він зміг спрацювати на 20 з 20 у вітряну погоду і мав хорошу швидкість. Я пишаюсь ним і сподіваюся, що Україна побачила, що у них з'явилася нова біатлонна зірка».